Доброго дня, шановні українці! Доброго дня, шановні глядачі. Я з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні День військової розвідки України. Я поздоровляю всіх військових розвідників з професійним святом. Бажаю бажаю їм залишитися живими і бити ворога як мого можна міцніше. Бажаю усім військовим розвідникам і хлопцям Збройних сил України перемоги! І залишаються живі. Вас дома. Ми усі чекаємо. І по темі військової розвідки. Сьогодні очільник ГУР України, головного управління розвідки Кирило Буданов, заявив, що українські дрони можуть бити на 1800 кілометрів в глибину Росії. Захід затягує з дозволами бити. По території Росії західною зброєю американськими та англійськими ракетами, тому наші конструктори, які можуть сконструювати і виробляти все, що завгодно, і найкраще від усіх західних аналогів, сконструювали дрон, який може залітати в Росію і бомбити стратегічні об'єкти росіян на відстані 1800 кілометрів. Від ока військової розвідки України ніхто не сховається, від її руки ніхто не втече. Святом вас, військові розвідники, підписуйтесь на канал, до нової зустрічі!